Вже за два дні відкриється міжнародна мультимедійна благодійна виставка фотографій призми війни. Саме про неї будемо говорити з гостем, який вже є в нашій студії. Це Олександр Шакіров, незалежний, небайдужий митець, амбасадор авангардної поезії, євангеліст, сучасного мистецтва, засновник телеграм-каналу про все, що наболіло. Так сподіваюсь, так ну думаю, тому що справді той телеграм-канал він так вже розширюється з кожним днем, і люди приєднуються, так. Пане Олександре, раді вас бачити. Вітаю Вітаю. <с> з приводу ось тієї виставки, міжнародної благодійної, яка вже готується, і от днями буде відкриватися. Що про неї можна сказати? Взагалі про мету цієї виставки у, у цей четвер. Як бачите, я зараз в фірмовому мерчі модуль. Наші хлопці зараз на нулі, на передовій воюють за нас, і ми можемо і збираємо їм на допомогу наразі їм конче необхідним. Ви ж знаєте, що зараз війна, війна артилерії, і для того, щоб успішно перемагати та знищувати русню, нам потрібні дуже сучасні системи залпого вогню і очі. А очами є сучасні дрони. І ми наразі збираємо на два сучасних дрони «Аотел» для наших хлопців, котрі воюють у складі. 127-ї сьомої і 137-ї бригади ну в описі все є, я mm -hmm. щось mm -hmm. розхвилювався. Така делікатна тема. Ну хв хвилюй за це... за хлопців за наших, Справді... але вони молодці, тримаються з... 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 з перших днів цієї повномасштабної агресії. Молодці, і тому так конче необхідно створювати такі заходи, щоб підтримувати наших. І як можемо, ми ці своїх же підтримуємо. На, так. на фронті, справді зараз багато, багато є різних волонтерських організацій, благодійних фондів. Люди самі збирають гроші, передають. Але от ви кажете такі серйозні. Ну, справді, коли люди можуть зібрати на щось таке невеличке, це одна справа. Коли мова йде про дрони, наприклад, або про там, техніку, чи про щось іще, чи про, про бронежилети, то всі розуміють, що коштів треба немало. І за один захід можливо, ну це неможливо зібрати. Так, треба декілька багато, треба багато. багато щоб їх. Їх було. О, постійно в ну, наша ком'юніті, абстракт Beats, модуль, культура медіальна, DCCC кожну, кожного тижня і в Ютубі є трансляції, проходять заходи «Комендантський джаз. Потім в Тіхаусі проходять ембієнт вечірки з чаєм, там теж збираються гроші. Постійно підключаються міжнародні фонди. Бо якщо на початку повномасштабної агресії ми могли самостійно скинутись грошима і взяти автівки, то цих автівок вже немає, їх знищили. Гарно, що хлопці наші це, цілі, так, і добре, це так. необхідний постійний процес. І нам дуже пощастило, у нас в Дніпрі знімав документальний фільм лауреат премії Емі з Сполучених Штатів Америки Нік Челдерс. І він люб'язно надав всі фотографії, котрі він відзняв тут до нашої виставки. Всі бажаючи зможуть придбати не тільки Ніка, але і всіх інших учасників цієї фотовиставки. Там і Юкрейнер Юра Стефаняк, і угу. наш Арсен Задзаєв. Ігор Співак, о, Сергій Хмельницький, о, Валентин. Валентин Назаренко хотів сказати. Він тут був. там о, ми У афі ще є, до речі, прописані автори, і, можливо, будуть іще люди. Чи це тільки це вже весь остаточний Ні, ні, ні це, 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 це остаточний склад. Будуть дві, дві зали. Перша ну я умовно, як куратор ці, цього заходу, умовно їх роздалив на дві. Ну от як наше життя подались на два фронти: передова і тил на передовій це при вході в цю скляну прибудову при будинку мистецтв. В котру з перших днів війни власник, котрий там бажав зробити. Я думаю, ресторан такий на, на проспекті біля будинку мистецтва, але він не встиг то зробити, і він віддав повністю нам під uh, наші потреби, бо там відкрився великий волонтерський центр. Як ви знаєте, спочатку у нас була допомога військовим. Потім uh, ми профілювалися під потреби uh, сучасності, uh, так як, uh, Дніпро він був одним з хабів по прийому вимушених переселенців, і наразі зараз це центр одноразової допомоги жінкам та дітям. Угу. Зараз вже напруга і кількість переселенців дуже добре, що спадає. Це Виходить, що наші. Захищається дуже добре, переходять в контрнаступи, тому так важливо. Закликаю всіх по можливості допомагати участвувати в о, таких ініціативах, як арт наступ. Приходити до нас на виставку. Там ще буде ембіант на відкритті від ігоря Ялівця. Це один з найкращих музикантів нашого міста України. В нього на днях вийшов повний вініловий реліз, і угу. він його буде представляти у нас. А, тобто, ось так все вже одразу. А... Було заплановано так, чи були якісь відбіркові тури, наприклад, чи просто ці от фотографи надали свої Це роботи? Це не заплановано mm -hmm. максимально не заплановано. нічого. Mm -hmm. Не настільки все несеться, як в течії в руслі ріки нашого Дніпра, без з порогами, і цю цей простір нам надали в. Безоплатне користування, ми там облаштували їдальню. Потім Валентин Назаренко проявив ініціативу, почав малювати портрети волонтерів. Ми їх почали розміщувати там у їдальні, зробили імпровізовану виставку. Потім будинок мистецтв цього року повинен був приймати міжнародний фестиваль дизайну КАУ, що щороку проходить у нас mm -hmm. в місті. Це одна з наших візитівок, і, і за Повномасштабної війни цього не трапилось, але нам почали надходити дуже багато робіт, робіт о, по підтримки України, і організатори фестивалю Кау надали всі ці плакати підтримки антивоєнні по, по підтримку України. Ми зробили ще додаткову імпровізовану виставку цих плакатів. Угу. Потім почали долучатись наші місцеві художники в Алєксіма. Тобто ось так заповнився простір. Виходить так, він оформлений вже повністю. І тут наша директорка. Людмила Юрівна-Динник, вона зрозуміла, що це можна, можна поки зробити в щось більше простір, і зробили першу виставку Роми Міллера. Війна, там були карикатури. І воєнна графіка його так, дуже, ми бачили, дуже, бачили ці дуже потужна. Навіть є, що приходили люди, заходили на неї, і у не них були сльози. Вони просто плакали від настільки потужні роботи в нього. Це, це це дійсно так. Я я в захваті від Роми, що познайомився з ним і. Ви виникла ідея робити з цього невеличкий окремий від будинку мистецтв гуманітарний арт-простір, щоб залучати додаткові благодійні гроші. Бо допомога потрібна постійно. від будинку мистецтв є джерело підтримки. Відкриваються шелтери для вимушених переселенців. Там вони зараз збирають на палавний котел. Бо ми розуміємо, що це можливо надовго. Ми всі надіємося, що закінчиться завтра, але розуміємо, що треба постійно, постійно гуртуватись, збиратись попоною і йти в наступ на нашим волонтерським фронтом. І постійно на потреби їдальні потрібні кошти і. Тому от така ідея гуманітарного арт-простору, де Людмила Юрівна запропонувала мені бути куратором. Я uh -huh. погодився радо і почав збирати по друзям. І якраз був Нік Челдерс, і тому вирішили під зробити це таким, як клікбейт, то називається. Uh -huh. і... Додало ваги нашій виставці, Одразу ж підключились наші друзі з України. Надали для мультимедійної частини проект Геометрія України а, буде ще буде ще мультимедійна. Так я ж кажу якась... дві на, на дві частини uh -huh. поділена виставка. Перша це фронт, там де зараз в uh -huh. ромі. Романом Берешниченка роботи зрозуміло там. Так, будуть так, так. фотографії. Нам прислали з франківська плакат мережа перемоги з будинку культури, там де люди плетуть. Маскувальні сітки, залишки маскувальних сіток, що ми робили, що робили у нас в Дніпрі, надали теж для виставки. Тобто ви оформлення таке зробили, так? Ви як займалися цим? Ну no, я, я як так? куратор, так. Ага, так. І а всередині, в самої там день їдальня, ми вже розмістили два проектори, котрі будуть показувати мультимедійна частина. Перше, це проект Юри Стефаняка. По підтримки. Він поїздив по Україні і фотографував всі від руки зроблені заохочувальні вивіски. Наприклад, що підтримуємо людей, котрі тільки перейшли на українську мову, що харчуємо всіх охочих, всіх, хто в цьому потребує. Ну, дуже така потужна, мінімалістична, але дуже змістовно потужна робота. Потім Геометрія України. Ігор Співак Катерина Кукота будуть фотографії волонтерів. у них є два паралельні проекти, котрі вони постійно у нас вже багато волонтерських штабів, волонтерський штаб Куст, нашого будинку мистецтв. В будинку про спілок на Січиславській набережні, ви так, знаєте, так, всі. знає дуже багато. Так можна в, ви навіть не... не пере зараз не перелікувати, тому що їх справді дуже багато в Я нашому ду... місті. Так. дуже важливу роботу робив ігор співак. Він всі там робив фотопортрет волонтера нашого, бо це е, теж другий фронт, наш без, без якого би ми не протримувались би так довго і не почали зараз приходити в наступ і її перемагати. Вот на угу. Перемагаємо і це треба підтримувати, але я розумію, люди втомлюються вже. Я навіть по собі бачу, гроші ще є, але вже отак от дістати з карману. Вже... Але розумієш, якщо щось, якусь там картинку, щось на пам'ять залишиться. Тим паче це історичні події, котрі відбуваються, і ті фотороботи, котрі зроблені нашими видатними, дуже, дуже талановитими фотографами. І там, ну, там є все. В мене я то, займався відбором цих робіт. Угу. То в мене іноді навіть подих захоплювало від то, того відрозуміння. Ну, це майстри, це справжні майстри, в... так які надали ці роботи. Вже все там готово, так? Це вже можна сказати, що залишається небагато часу. Чи... Ще буде дооформлюватись. Оформлення от прям іде. <ріст> ну, от так прям ты, зараз я, кажу, я, там, я відірвався. Да, да, Організатором. Да, я, я втік з організації, <ріст> втік сюди і почав. Ну, ну так. це теж важливо розповідати, щоб люди, розповідати, звичайно, щоб щоб люди знали, приходили, що з, знали, що це йде на, на підтримку. Це ну це дуже важливо підтримувати, допомагати, навіть якщо немає можливості там якоїсь гривні, двох, просто словом, просто. Пане Олександре, а скільки буде тривати? Взагалі це ж буде відкриття спочатку. Так, один день це буде, мабуть, таке урочисте відкриття, а потім буде тримати, тривати ця виставка. Так, якийсь час іще Який? 16.06 нуль угу. буде відкриття о 6 годині. принагідно всіх запрошую до 17.07. Під час роботи цієї виставки, в день ну, це така ідея цього гуманітарного арт-простору в день це їдальня, де харчуються ну, всі, хто в цьому потребує, вимушені переселенці. Ввечері це артхаб, де будуть проходити лекції, стендапи. Хотіла по... запитати ваші поезії, можливо, будуть. Що буде? Звісно, так? звісно. В мене а ви ще... нам продик... можете продекламувати одну якусь? Я знаю, що у вас дуже коротенькі, але настільки змістовні. Якраз стиль... по от, спочатку повномасштабної війни написався, дуже багато пишеться, але от, такий сам найпотужніший віршик. Атака залізних серпокрильців. Атака залізних серпокрильців крізь анфілади жаху, мій хрест нахилився, чекає свого часу. Наша культура розквітне, забує є з трупів війни. Маленькі залізні пташки, святі громадяни землі. Супер, так сильно, так сильно. Це справді ну, ну в тих словах все є. Та треба вміти і знати, як влучно потрапити в ті коротенькі речення, і щоб в них було все те, що потрібно. Та браво. сам дивується. Браво, чи, браво. Чи, справді, чи, дуже, я. дуже класно. Тобто ще, будуть, ще можна буде послухати декламування. Справді, от ми вже зараз розуміємо, наскільки ємно все представлено, і, і справді там і музика буде, і будуть роботи. Но, і це можна буде, буде під час виставки. Під час, я... але... Кожного Запрошую дня, так, кожного всіх. Дня буде? Ми маємо надію, що угу. буде кожного дня. Запрошуємо всіх виступаючих артистів, художників, лекторів. Цей відкритий хаб. З'язуйтесь з нами постійно для зборів. Можете відкривати свої збори чи просто робити щось щоб допомагати нам збирати гроші. У мене ще там буде от на відкритті два мультимедійних. Візуальних віршах. Mm -hmm. Зараз займаємося монтажем їх. І в мене завжди, вже десь 2015 року йде дві роботи, одна візуальна робота, і під неї йде поетична частина, поетичний перформанс. Так було от на виставці скетчей в історичному музеї, де був мій триптих серпокрильці. Потім я під ним зробив презентацію прозорзоріх віршів з різними анекдотами та розповідями з життя. А от на виставку буде повна нова програма, яку навіть я ще сам до кінця не. Не усвідомив, не прочитав, але дуже потужно. Там будуть ці роботи, котрі написані під час повномасштабної саме війни і розмовлені да. з початком війни у 2014 році. Угу. Ну а до речі, ви казали, що якось передбачили давно вже. Ну, і справді в повітрі це все було, так, такі якісь події. Ні, Я не казав, це в інтернеті хтось писав. Я, я про кохання писав. Так, можливо, так. Це кохання. Знаєте, як воно в житті в тому пише. Ніби ти думаєш одне, а насправді відбуваються якісь такі зовсім незрозумілі речі. Але ну, на, жаль, на жаль, так трапляється, що ми потім розуміємо, що таке. Там щось було, так хтось десь щось міг міг знати. Отак, От це митці. це митці, це десь воно пов'язане. Може з космосом, може ще з щесь щось, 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 де, десь проходить це пане Олександре, З приводу того, як буде все організовано, тут зрозуміло, як потрапити, також можна приходити, можна брати участь, можна приносити, можливо, щось своє, так свої якісь варіанти, як можна зв'язуватись з нами, знаходити нас у соціальних мережах. Ми повністю від. Відкритий для всіх і відвідня гуманітарного простору це безкоштовно на засадах фрідонейшн. Скільки можете? Залишайте все, піде в у потрібне русло, на підтримку шелтерів, на підтримку наших хлопців на нулі. Це дуже необхідно, необхідно робити, збирати і ви неймовірні герої. Всі люди, котрі зараз продовжують працювати, займатись, бо вже все життя розставило на свої місця. Кожне знаходиться на своєму місці. Ну так справді ми одного тільки прагнемо, щоб бути всім разом, всім об'єднатися і йти до перемоги. Це, це єдине, що нас зараз усіх тримає. І так буде. І знаєте, я кожного дня пишаюсь тими українцями, які от і до студії приходять, і взагалі, от просто є і в нашому місті, і взагалі в Україні, і хто за кордоном. Це просто сильні, неймовірні люди, які, які можуть багато чого. Нам ми можливо ще не до кінця розуміємо, скільки всього Ну, Я вже зрозумів, наскільки ми потужні як нація, як люди. Так згуртуватись, так, акумулювати такі неймовірні кошти. Я маю надію, що це залишиться і не після війни, що ми зрозуміємо, що ми самі себе можемо не тільки підтримувати, а й просувати далі. Це неймовірна, як, це неймовірна як сила, ну, так, це прецедент. Реально кшарті, шляхта українці це аристократи, як сказав Іван Семисюк. Олександр Шакіров був сьогодні в нашій студії. Дякуємо дуже вам. Дякуємо за ту роботу, якою зараз ви опікуєтеся і займаєтесь. Я дуже сподіваюся, що якраз от незабаром можна буде бачити багато людей, які зможуть взяти таку активну участь у тому проєкті, який є на міжнародному рівні. Ото вірно миру все вірно. нам всім, мирного неба, і зустрінемось за декілька хвилин.